Ей, чуваки, всім привіт! Значить, зараз 6 година ранку, і ми ліземо на оцей кран. Ой, там шухір вже стоїть. О, мій коріш, коротше, боїться лізти насправді. Ні, ну це нормально, типу, перший раз туди-сюди. О, та ладно, забий, тебе не заклюють. Краще підтримайте його великим пальчиком вгору під моїм відео. Ладно, зараз, коротше, подивимось, що тут як, де тут охорона. Я вже вон бачу. Камеру одну. Да, я побачив. Ну я не знаю, типу, хочу вилізти, звісно, на стрілу крану, але прикол у тому, що стріла, вона от там, і вона прям над будкою чопа. І прийматись в іншій країні це погано. Ну, тобто, тому що мені тут ще треба затриматись. Закидуємось, коротше, чуваки, в таку наглу, що капець. Автомобілів немає, побігли. Давай! Закинувся нормально. А він не може перекинутись, тому що автомобілі різко почали їхати. Давай! Полежи! Дядя! Давай лезь! Неси, давай лізь, просто лізь! Для вас. Ух, блін. Жорстко. Так. Де там мій коріш? Бля, він таки не поліз, вон він бачу його. А, ні, навпаки, лізе повільно. Ех, блін, Вован, неси. Я ж сказав, що не кину тебе. Якщо що. Ну ось, будь ласка, як я, в принципі, і казав. Будинки самі бачите, які малі. Фух, вон гори, до речі, гори повинно бути круто зараз видно. Сонце, значить, повинно вставати десь там. Інша країна, конкретно інша країна. Тобто це вже Європа і, блін, хто його знає, що трапиться, да, там може копи приїдуть і сприймуть мене за якогось Аллах-бабаха. Тим паче, коли я постійно кричу, я живим не здамся, Аллах-Акбар. Ну, типу, таке. Нереальний кайф. Все, чуваки, роблю селфач і обов'язково підписка на мій інстаграм. Чуваки, все заради годного контенту. Це раз. І два. Заради того, аби просто побути там на краю. Тому що вона дуже красива, ця стріла. І я дуже хочу. Я маю надію, вам сподобається це відео. І ви реально його, ну, оціните. Чувак, ти що, на турі? Так. Да. Музика.
Блін, пацани і дівчата. Та, чуваки, я звалю, там робочих понаїхало, капець, все звалю. Сорян, чуваки, не вийшло. Але, блін, ну сорян, буквально трохи. Йо-моє, все, чуваки, звалюю. Так, чуваки, я знаю, вийшло не кльово, але у мене для вас є обіцяні кадри, там, де ми з корішом катаємось на стрілі крану. Так що ви знаєте, що робити, якщо ви чекали це відео. Американські гірки, тільки в мене на каналі, чуваки. О, this is amazing. Amazing, this is very funny. Awesome. GoPro, be hero. Чуваки, просто піздец, реально жорстко. Я знаю. Блін, камера не передає от, ну, нормальну картинку, тому що ще темно, зараз навіть п'ятий ранку. А? Що там назад? Да, чуваки, дивіться, що там позаду нас, реально. Чуваки, тобто ми реально їдемо в люльці, піздец, ви купаєте? В люльці! Мені 26 років, а я радію, як якась дитинка. Чуваки, навстречу приключенням! Нормас. Да, у мене, чуваки, до речі, влог є з цього скайтауру, тому обов'язково дивіться. Клас. Блін, круто, та, і зараз назад. Така тупо дезорієнтація йде, реально. Ой, вона нас назад, дивіться. Бачите, от вона їде. Клас. Там начебто чувак, короче, в парашу зайшов. Щоб це був ще не крановщик, тому що якщо крановщик, чуваки, нам просто торба. Капец! Нормально так. Чуваки! Ви бачили, він там же був. Реально. В останні, блін, хвилини. Дивіться на нього. Ну що ти, дядя? Давай п'ять. Круто. Ну, таке от, напевно, коротке відео вийшло, реально, ви бачили, спочатку один чувак зайшов, типу, в парашу, а потім інший тусувався. Блін, чувак, він реально стояв, типу, спиною до мене. Все, значить, не буду просити вас поставити лайк, тому що я і так знаю, що я вас вже декілька разів попросив, і ви оціните моє відео. Чуваки, дякую і щасливо. Ба-ба-ба-бай. Любимая їда – это багет. На карті я бубновий валет. Даже когда я на дом залезаю, себя с кефиром и багетом представляю.